В Німеччині пропонують пожиттєвий безкоштовний проїзд в громадському транспорті в обмін на права. Лови промокод на знижку Мотозіла. Кілька міст Німеччини пропонують водіям необмежений проїзд в усьому місцевому та регіональному громадському транспорті. Але є суттєвий нюанс. Щоб користуватись безкоштовним проїздом, треба здати свої водійські права. Програма спрямована на боротьбу з заторами на дорогах і має сприяти розвитку екологічного транспорту. Для розуміння вартості абонемент, що пропонується на громадський транспорт, коштує 49 євро на місяць. Програми обміну проводяться місцевою владою і доступні лише в деяких регіонах Німеччини. Як думаєте, спрацювала б така ініціатива в Києві? І чи достатньо б було перекрити лише економічну складову, бо особистий транспорт – це ще й комфорт?